Ремонт їдальні у військкоматі на 13 мільйонів 800 тисяч гривень впрямо в розпал війни затіяли у Києві. Про це стало відомо з тендеру на сайті державних закупівель «Прозоро». І ця новина обурила тисячі українців. У мережі посипалися гнівні коментарі. Недоцільне використання коштів під час дефіциту бойового спорядження на війні. Майте совість, ці гроші вкрай необхідні на передовій. Тендер на капітальний ремонт та реставрацію їдальні оголосив Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вона розташована у військовій частині в одному з промислових районів столиці. Після розголосу у ТЦК спробували пояснити, куди має піти така сума. Їдальня має велику кількість технологічних і складських приміщень, а також приміщення для прийому їжі, де не проводився ремонт з часу її відкриття у 1976 році. Окрім того, там додають, що на території об'єкту знаходиться підпорядкований КМТЦК ТСП бойовий підрозділ. Його особовий склад складається з військовослужбовців, які прибули з зони бойових дій з пораненнями та мають статус «обмежено придатні». Однак розповісти, чи підуть 13 мільйонів 800 тисяч на ремонт інших приміщень, чи тільки у їдальні у ТЦК, не змогли. Як вказано у коментарях до тендеру, ремонт проводитимуть для військової частини. Ним займатиметься ТОВ БК «Будплюс» – єдина компанія, яка взяла участь у відкритих торгах з особливими умовами. Зокрема, підрядник повинен буде провести очищення внутрішніх поверхонь стін та їх подальше фарбування, облаштувати підлоги та підвісні стелі, замінити дверні коробки, викласти новий електропровід та освітлення, організувати нові водопровідні мережі та систему опалення. Та навіть після таких пояснень гнівних коментарів не поменшало. Недоцільна витрата коштів під час війни. Хлопці на передовій ремонтують транспорт, покривають безліч власних потреб, пов'язаних з виконанням завдань за власний рахунок. Можливо, в тилу приєднаються до традицій, якщо інших не відправляють на фронт, а самі не йдуть. Ні, ремонтом за державні кошти. Користувачі дописують, що за такі кошти їдальня у військовій частині має виглядати не наче Версальський палац. Ба більше, українці не розуміють, чому не пустити ці гроші туди, де вони дійсно потрібні. А що ви думаєте про актуальність такого ремонту під час війни? Чи, можливо, у тій їдальні вже просто сиплеться стеля на голови військових? Чи, ймовірно, це чергова спроба розпиляти бюджетні